Аргументуйте свої дії, для чого ви знімали блокпост? СБУ ж є. Мы с коллегами, нас тут... Ёмка заборонена, кажи. Слушайте, да вы можете как-то сейчас туда ходить. Вот смотрите, мы с коллегами, нас тут три... Ёмка заборонена, кажи. Слушайте, да вы можете покричать, сколько хотите. Мы себя снимаем. Нас три народных депутата. Мы прошли блокпост. У нас заглохла на блокпосту машина. Мы стоим. Вы находитесь на блокпосту. Да вон, ребята ваши нас проверили, вон стоят. Вы что, прикалываетесь? Пришли шоколадку потыкать? Меня цикавят ваши люди. Ребят, покажи человеку документы. Пожалуйста. Меня цикавят их паспорт. Пожалуйста. Пригласим? Ну, тримайте. Видеосъемка. Я вам сказал уже, все. Расстроение. Так вы висковый стан, занимаетесь ерундой. Вы приходите ко мне, вы приходите, шоколадку мне подарите, висковый стан. У вас есть еще телефон? Телефон, руками не трожь. Я сказал телефон, руками. Выключите телефон. Выключите. Сказали вам не снимать блокпост. Вы снимали. На зауваження потрібно реагувати. Затримали двох промахнули. Що, я знову ж нікому нема давати? Зараз покажу. Це не подобається, що з ними ділиться. Олександр Олегович Куницький. 25.08.83 року народження. Ви якось Куницький. Куницький? Скажіть, так. Будь ласка, аргументуйте свої дії, для чого ви знімали блокпост? СБУшник є? Олександр Сергійович, для чого знімали блокпост, контрольно-пропускний блокпост у час військового стану, введеного в країні? Я вам мушку відкрив, нормально. Для чого ви знімали блокпост? Чому блокпост знімали, шановні? Я відповідаю. Ви поки його не проїхали, блокпост закінчується першим світлофором на в'їзді в місті Київ. Біля заправки ВОХ на вулиці Заболотного, тобі ще академіка Глушкова. Там закінчується блокпост. Уся ця територія від першого представника якихось військових формувань, які здійснюють перевірку транспортних засобів, і до проїзду даного блокпосту, ви зобов'язані правила виконувати, які встановлені на даний момент, а саме не знімати блокпости, не встановлювати відеореєстратори і усього іншого на свої транспортні засоби. Вам скільки було зроблено зауважень? Неодноразово було зроблено зауважень. Для чого ви робили собі ось такі пригоди на даний момент? Повідомити мені? А? Відповісти можу? Відповідай. Його треба прибрати. Це дуже велика проблема. Ключі в кого? В Роми? Забери ключі, будь ласка. Все, в автомобілі. Це нормально сидіти. В чому проблема? Тому що проблема в тому, як ти себе відбереш. Все, це нормально. Я нормально сижу, мені так удобно, мені руки нікуди сложити, у мене наручники. Неудобно? Да, неудобно. Я понял, ну немножко...